Центр безпеки громадян відкрили в Солотвинській селищній раді. Центр почав працювати ще 2021 році, проте зараз до нього додалися підрозділи гірських рятувальників та водолазів. Відділення спрямоване на гірсько-пошуково-рятувальні роботи, порятунок життя та уникнення руйнувань і матеріальних збитків. Закуплено багато техніки, створено дієвий функціональний підрозділ, який за останній рік більше 130 разів виїжджав на ліквідацію різних наслідків, в тому числі ДТП, надання допомоги населенню. І це центр безпеки, який комплексно підійшли, громада підійшла до цього. Вони зараз мають різнопланове, починаючи від парамедиків, закінчуючи водолазними, гірськими рятувальниками. Проєкт реалізований за кошти гранту за програмою транскордонного співробітництва з Румунією. Очільник громади каже, на створення Центру безпеки було виділено близько 80 мільйонів гривень. З них 10 мільйонів гривень – це кошти Солотвинської селищної ради. Цю техніку ви тут бачите. Це куплене по грант європейських проєктів між Україною та Румунією. Вся техніка була придбана в тісній співпраці з головою служби. Для придбання тої лінії техніки була консультація. Я щиро дякую вам, Васильовичу, за співпрацю. І у нас в майбутньому можемо сказати, що є ще маємо два проєкти на 2 мільйони євро. І процедура формування оснащення нашого центру безпеки в майбутньому буде ще краще. Центр обслуговуватиме 9 населених пунктів, де проживає понад 35 тисяч людей. Головна мета – забезпечення захисту населення і територій від пожеж та надзвичайних ситуацій, надання невідкладної медичної допомоги та дотримання громадської безпеки. Для центру придбали найсучасніше обладнання та необхідну техніку. Хай беруть від вас приклад інші області, бо це є дійсно потрібно, тому що це є безпека людей, це є безпека дітей. Це є безпека всіх громадян України. Як ми вже зрозуміли, вона нам зараз дуже і дуже необхідна. Рятувальників навчатимуть на базі навчального пункту підготовки гірських рятувальників ДСНС України в Дрогобичі, каже Роман Гудак. Всі вони пройшли навчальну базу у нас, вони мають посвідчення, вони допущені до виїзду, до ліквідації, до надання допомоги. Це основна в них робота, це не добровільне. Це основна робота, вони отримують заробітну плату від громади. Під час урочистого відкриття відбулося підписання меморандуму, який надає можливість офіційно залучати відділення гірських рятувальників до пошуку туристів. Саме більше туристів нас, які ми шукаємо, це на території Драгобрата і найближчих гір. Саме більше у нас Нижня це Апицька гора, яка тут рядом знаходиться, і Ватівські гори, потім йдуть Говерла, Драгобрат. Тому нам дуже потрібна буде ця допомога. Тут є все необхідне для ефективної роботи рятувальників. Бойовий одяг, необхідне та сучасне обладнання та 17 працівників, 8 з яких – гірські рятувальники, котрі забезпечуватимуть цілодобовий захист населення від різного роду небезпек техногенного та природнього характеру. Обладнання там можете побачити бензорізом і бензопилою. Також самими необхідними – це сокира, кияння, такий лом пожежний, ще його називають куліган. Пожежний, також маємо освітлення. З цієї сторони ви можете побачити, що ми забезпечені також вогнегасниками. Все це використовується в основному в ДТП. Тобто для того, аби ми могли достати людей з машини. Аварійно-рятувальне відділення забезпечуватиме своєчасне та ефективне виконання завдань у зоні надзвичайних ситуацій, у найкоротші терміни та з мінімальними людськими і матеріальними втратами під час надзвичайних ситуацій.